1 жовтня у Смілі члени територіальної первинної організації Українського товариства сліпих пікетували Смілянську міську раду. Люди з інвалідністю позору вийшли на протест, аби відстояти своє законне право на безоплатний проїзд в громадському транспорті. І так як людина з інвалідністю позору не може обійтися самостійно, вона бере супровід. А якщо відсутня пільга, виходить, що така людина сплачує в двойному, в подвійному розмірі, і це для такої людини занадто дорого. І з березня по травень місяць ми добросовісно були на карантині, люди фактично нікуди не виїжджали, кого соціальна служба обслуговує, ще якось там справлялися. А потім вже люди підняли тривогу, тому що запас продуктів закінчився і необхідно було цю справу трошечки поправити. От з травня місяця фактично нас не перевозять, як пільговиків не перевозять дані автобуси. Відмовляючи в безоплатному проїзді, нарікають люди, їх водії ще й цинічно принижуючи з лайкою виганяли з автобуса. Дуже часто таке було. І в основному, і навіть сьогодні ось їхала, він з криками на мене, я записала номер автобуса, вийшла, думаю, ще й мені сказав, що от ви доїдете зараз на остановку, вийдете і підете прямо в міськвиконком, хай вам роз'яснять. Я кажу, зараз туди йду, по цьому поводу, що ви мене виганяєте, піду і розберуся. А ви, кажу, порушаєте закон України. Це була тридцятка, я можу вам сказати номер його. Номер 0160, останній. Молодий хлопець, я в свій час, коли ще працювала на автостанції, він мене добре знає. Є такі автобуси, 17-й, 30-й. Хто мене, давні працівники, старі, будемо так кажати, вже, хто, з ким я працювала в той час, то мене знають. Ці би, бо знають, що я пішла по інвалідності на пенсію. Ти заходиш, ти мовчать. А в основному це 17-й, 30-ка виганяє. Щоб не терпіти таке приниження, пані Валентина часто навіть оминала автобуси і вирушала пішки 1,5 години в один бік шляху. Навіть ту саму пенсію, як я получаю в Ощадбанку, я ходила пішки. 1,5 часа сюди, поки я притільопаю від сільхозтехніки, бо я швидко не можу ходити. Получила, і де сісти, нема де сісти, де поки лавочки є, то йдеш, присядеш трохи, віддихнеш, бо купиш якісь продукти собі, харчування. А де нема лавочки, сідала на чому була, сідала й на сиру землю. Дехто з інвалідів позору, намагаючись відстояти своє право, звертались в правоохоронні органи. Двічі зверталася в правоохоронні органи для того, щоб нас виганяють, вплоть до того, що до рукоприкладства. З матюхами. Я прийшла раз, написала 30-й, 17-й, 30-й, 17-й, 32-й, 34-й. Подала заяву. Відповіді до сих пор немає. Сьогодні, я вчора хотіла виїхати. Спитала Наталю Михайловну, коли нам що там робити, тому що вже безвихідне положення. Я онкобольна, мені треба лікарства, мені треба до поліклініки. У мене супроводжуючих теж немає нікого, всі померли. Я на тому дні оказалася взагалі. І та пенсія мені не допомагає, ще й за проїзд плати. Плати ще і білети не дають. Вони вам не нужні. Ну, не нужні, я записала. А сьогодні пішла на Доценка, написала, зафігурувалася ця у них канцелярія. І в письменному виді, щоб вони мені дали відповідь. Бо скільки це може продовжувати? Мене всі виганяють, вийдіть, я сказав, вон отсюди. Ви люди добрі, я вже боюся тих автобусів, мені вже страшно заходить, що який у нас народ. Вийдіть, вам сказали, вийдіть, бо нам треба їхати. Яке ви маєте право виганяти? Ні, вийдіть, бо нам треба їхати. Це таке відношення. Я все це написала в заяві, сьогодні я її зареєструвала. Таке ж ставлення в автобусі було і до пані Наталії, яка має інвалідність позору та вже багато років поспіль очолює Смілянську територіальну первинну організацію Українського товариства сліпих, опікуючись більше сотні незрячих з 3 районів. Як мені потрібно було своєю маленькою внучкою, якій 5 років і хворіє вона на епілепсію, мені потрібно було проїхати також у своїх справах. І я зайшла в автобус, пред'явила посвідчення людини з інвалідністю позору. Водій, демонстративно закривши мене,
дитиною хворою в автобусі, утримував мене до того часу, поки я вже не змушена була викликати поліцію. Дитина почала плакати, і я вже злякалася, що в дитини станеться приступ епілепсії, я вже мусила викликати поліцію. Перед цим я зателефонувала міському голові, сказала таку ситуацію, що ж ви нам обіцяли і нас вигонять знову з автобусів, то міський голова сказав, що я дав доручення, щоб вас возили безкоштовно. А перед цією ситуацією, яка склалася, я за день із своїм секретарем побувала у нього на прийомі. Про що він на прийомі він запевнив, що людей будуть перевозити безкоштовно. Я запитала, чи гроші за пільгові перевезення перераховані. Він відповів і мені, і секретареві, що так, гроші перераховані з березня по вересень місяць. Пізніше я дізналася, що це неправда, і про це говорять всі перевізники, що це неправда. Жодної копійки на пільгові перевезення виділено не було. З проханням врегулювати ситуацію з перевезенням інвалідів по зору в громадському транспорті міста, члени УТОС зверталися до представників міської влади неодноразово та поки безрезультатно. Доводиться дуже часто багато листів писати на міського голову, на міську раду. Останнім часом це було багато листів, в тому числі і сьогодні я ось знову їх несу, про пільгове відновлення пільгового проїзду для незрячих людей. Будемо сподіватися, що все-таки цю проблему ми вирішимо. 7 жовтня люди знову зареєстрували листа на ім'я міського голови в надії, що їх почують. Та зустрівшись з очільниками міста, зрозуміли – все марно. Комісії ТБНС було прийнято рішення обмежити перевезення пільгових категорій до 1 листопада. Ми продовжували кожен місяць, але ви бачите, що ситуація тільки погіршується. Всі люди пільгових категорій, майже всі, вони входять у зону ризику. І це, в першу чергу, небезпека для тих самих людей, які їздять цим транспортом. Це не те, що ми там не бажаємо, щоб люди їздили. Це застереження від поширення цієї хвороби. І, в першу чергу, це пов'язано із здоров'ям людей. Стосовно перевезення, якщо там ми писали листи на перевізників з проханням забезпечити перевезення пільгових категорій, але кожен перевізник по можливості, але кожен перевізник він дивиться по можливості, що він може зробити. Всі ці заходи це не ми придумали. Це у всій державі таке. І більше того, ми не можемо одних пільговиків обмежити, а іншим дати можливість проїжджати. Тому я попросив по можливості дати. Якщо немає можливості, Андрій Олександрович, згідно ДПТНС рішення. Нічого не змінилося з цього приводу, і наразі діє постанова Кабінету міністрів України, де написано, вибачте, українським по білому, половина місць в автобусах сидячих має бути зайнято. Все. І ми будемо перевозити людей на роботу, які їдуть, а не пільговиків. Якщо ми пільговика... А нам помирати з голоду? От скажіть, будь ласка. Ми не можемо дати наразі заповнити автобуси, якщо... Ніхто вас не заставляє заповняти автобусами. Я з перевізником, я буквально вранці мала розмову з Петром Івановичем Даценком. Да. Ніхто не заповняє автобуси пільговиками. Один пільговик... Всі пільгові категорії наразі не проїжджають. Розмова була довгою, запросили до неї представників міського управління праці та соціального захисту населення. Проте невтішна позиція керівників міста була непохитною. Людей з вадами зору вона не задовольнила. Якщо ситуацію за тиждень не врегулюють, вони пообіцяли вдатися до кардинальних дій. Якщо за тиждень ця ситуація буде не вирішена, ми змушені будемо звертатися до суду, і у мене вже виходу немає. Люди наскільки знедолені, люди наскільки ображені, я змушуватиму тут проводити акцію голодування. Хоча я теж хвора людина, і цього робити мені не можна. Я бачу, що нас міська влада закинула на саме соціальне дно.